подивитися проект «Зірки в студію». У нас в гостях справжній одесит, та ім'я в нього теж пов'язане з нашим містом. Знайомтесь, Одесій Герчиков. Вітаю тебе! Привіт, Вітя! А скажи, а чи ти знаєш історію свого імені? Мене звати Віктор, що з латинської переводиться як «переможець». Одиссей – это знаменитый древнегреческий персонаж и царь острова Итаки. Он прославился своими путешествиями и приключениями. Даже о нем Гомер написал в поэме «Одиссея». Обов'язково прочитай на канікулах. А зараз розкажи, чим ти займаєшся та де ти вчишся? А я учусь в свободной школе «Автор», и особенно мне нравится заниматься музыкой. Мой педагог Евгений Мельниченко, и он солист рок-группы «Дюковский сад». Он композитор и музыкант. Ух ты! А чем ты еще занимаешься, кроме музыки? Я люблю играть в футбол, играю в компьютерные игры. Особенно мне нравится коллекционировать наборы Лего Марио. У меня уже 10 наборов Лего Марио, и я люблю больше всего собирать мини-фигурки. А мені ніколи не вистачало терпіння збирати лего. А скажи, є в тебе сестра або брат? Нету, но у мене зато є мої любимі питомці. А які? У мене є котик, у мене є рибки, сомик і 4 криски, і вони всі дівчатки. Ого! Ти що їх дресируєш? А як вони реагують на твою музику? Прекрасно! Особливо їм подобається моя музика на флейті. Хочеш, тобі теж подобається? Послухай. З задоволенням. Ты узнал, откуда это? Не, не дуже. Эта мелодия была из прорицания викингов и великанов. Я ее сам подобрал. Так, твоїм крискам дуже пощастило. А на фортепіано вони як реагують? Ще лучше. Особливо їм подобається якась класика або джаз. Хочеш теж послухати? Ну, давай послухаємо. Грає Одесій Герчиков, керівник Євген Мельниченко. Браво, Одесей! А розкажи, чи є в тебе мрія? Мені є ціль стати музикантом і показати себе на концертах. І у мене є ще бажання стати геймером. А в які ігри ти граєш? Я люблю більше всього мобільні ігри, але часто граю в Brawl Stars і підбираю з будь-яких мобільних ігор мелодії. Я бажаю тобі успіхів та ще, щоб ти усього досяг. Від того програми «Зіринка» я нагороджую тебе дипломом та медаллю. Хай щастить! У нас в гостях був учень школи «Астер» Одесій Герчиков, керівник Євген Мельниченко.